На цю тему поговоримо з Сергієм Нагорняком, членом Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вітаємо вас. Вітаю вас. Ну, я хотів би нагадати нашим глядачам, зокрема, ну і ви ж про це знаєте, що було закладено 37 мільярдів гривень на субсидії, зокрема, для того, щоб покрити, скажімо так, оцей, ну, неможливість сплатити за новими тарифами, можливо, для деяких верств населення. Адже не можуть, наприклад, там власники великих будинків і маленьких квартир платити однаково. На вашу думку, все ж таки цей механізм, він працюватиме? Тобто, чи вистачить коштів в першу чергу і чи спростить він цю процедуру? Ви знаєте, я думаю, що кількість тих людей, які отримують субсидію, плюс-мінус залишиться та ж сама, тому що ми розуміємо, люди отримують субсидію ті, які не мають можливості там отримувати дохід і живуть або за рахунок пенсії, або якихось соціальних виплат. Більшість категорій населення за субсидіями не звертаються, тому що рахунок за електроенергію, він не настільки великий, як там рахунок за газ або за інші комунальні послуги. І той крок, на який пішов уряд, він дійсно вимушений для того, аби втримати нашу енергосистему. В першу чергу це дві державні компанії «Укргідро» і «Енергоатом», які несуть на собі так званий ПСО. Більше 100 мільярдів гривень щороку вони покривають збитки за рахунок своїх компаній. І раніше вони могли компенсувати за рахунок того, що продавали вони промисловості за більш вищою ціною. Сьогодні велика кількість промисловості або зруйнована повністю, або знаходиться в окупації, або зробила певну релокацію. І нема того споживання промисловості, щоб вони могли компенсувати, скажімо так, таким пане чином. Сергій, і за цього... тоді перепитаємо вас. Якщо ми говоримо зараз про те, що необхідно утримати генерацію, і про це говорить пан Галущенко, і розкласти оці 2 гривні 64 копійки, із них ми знаємо там вартість продукту, приблизно, говорять енергетики, це 43 копійки, 49 – це транспортування. Скільки тоді з цієї суми вона не ринкова, піде безпосередньо на збереження генерації? Однозначно ж цих грошей недостатньо. Тому... але який відсоток, щоб кожен українець знав, я сплачую за кіловат з червня там, з 2,64. Скільки грошей кожного українця з кіловату допомагатиме зберегти генерацію? Дивіться, це складне питання, і там в двох словах його не відповісиш, щоб зрозуміти там кожному українцю, скільки він копійок буде інвестувати, да, там, в збереження генерації. Яким чином взагалі постачається там кожен кіловат електроенергії де в нашу домівку? Да? У нас працюють в першу чергу атомні електростанції. Раніше вони покривали 55% всієї генерації. Сьогодні це трошки менше за рахунок того, що 6 атомних енергоблоків не працює, вони під окупацією знаходяться. Крім того, сьогодні знаходяться у ремонтній кампанії частина блоків там Хмельницької, Рівненської і Південноукраїнської електростанції. Ну, хтось виходить в ремонтну кампанію, хтось повертається, але сьогодні атомна генерація влітку хоче зробити все можливе і неможливе для того, аби взимку працювати на 100% потужності тих блоків, які знаходяться на території України, я маю на увазі, крім Запорізької атомної електростанції, яка окупована. Потім у нас йде електроенергія з гідроелектростанцій, яка зазнала ракетних обстрілів. Більше 40 мільярдів гривень – це тільки підрахунки збитків компанії «Укргідроенерго». Далі в нас йде теплова, яка сильно постраждала, теплові електростанції дуже часто обстрілювались ворогом. У нас йде альтернативні джерела енергії – це і вітер, і сонце. І таким чином вся електроенергія, вона, умовно кажучи, в один кошик збирається за різними цінами. Потім ця електроенергія транспортується до споживача, і таким чином формується тариф. Вирахувати до копійки, скільки із того тарифу 2 гривні 64 копійки буде йти конкретно. Просто це питання виникло через те, що ми говоримо, що необхідне підвищення цін викликане саме необхідністю збереження генерації, тому і поставили вам саме це питання. Сергій Нагорняк, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку.